Привіт! Я Іванка, і сьогодні незвичний випуск та незвичний образ. Зараз все розкажу. Компанія Lenovo стала технологічним партнером сьогоднішнього випуску. І ні, я не перекваліфіковуюсь в техноблогера. Ми все ще будемо говорити про село, про маленьке містечко. Я приїхала в гості до бренду Гушка, який був народжений ось тут в Карпатах, в селі Яворів. Зараз має своє основне виробництво в Косові, маленькому містечку, а продається по всьому світу. Ліжник на той час, на 17-й, на початок 17-го року, він асоціювався з дешевим карпатським сувеніром. Ми це обговорили, подумали, що це треба змінити, напевно. У нас було багато звернень на початку про те, що, боже, які класні там дизайни. У мене є ліжник, який ми купили на Косівському базарі 10 років тому, а він стоїть у мене на балконі в мішку. Піду подивлюсь, як він там. Я малесенька ставала біля мами там на стільчик і просилася, щоб трошечки допомагати. І досліджувати сьогодні будемо разом з гнучким ноутбуком Lenovo Yoga 7i. З Lenovo Yoga ідеї стають реальністю. Гушка – це бренд вовняних виробів, народжений тут, в Карпатах. У Гушки троє співвласників. Дарина та Олег, які є господарями дідової хатчини, та Люба, їх сусідка і ткаля в третьому поколінні. Ми побуваємо на виробництві в Косові та заїдемо в гості у Івано-Франківськ. А зараз пропоную послухати історію, як починалась Гушка. Починалося в 17-му році. Все почалося з хатчини, і довший час хатчина була соціально-волонтерським проєктом. І в певний момент ми зрозуміли, що цей формат він закінчується, він виснажив нас, він виснажився сам. І ми шукали спосіб додати в цей проєкт комерційної складової. А так як це місце, це родова ділянка 5 поколінь Олега, для нас це таке було свого роду сакральне місце, наша церква, наш дім. І нам було дуже важко співставити ці дві частини саме такого проєкту для душі і комерційної складової. Тут був Микола, тут з нами проживав, Дарина. Ми трьох щось сиділи, думали, як би то зробити якийсь проєкт, який би мав комерційну складову і заробляв кошти, які б ми могли сюди перенаправляти для того, щоб утримувати цей проєкт. І першою спробою це був проєкт, який називався «Артіль», тому що ми, коли переїхали сюди, коли повернулися, Олег повернувся, а я переїхала до цього регіону, з'явилося таке почуття, що ми не байдужі до ремесел, ми не байдужі до традиції, і ми не можемо бути просто паразитувати на цих речах. Нам хочеться бути і корисними, і додавати свою частку розвитку у цю складову регіону. «Артіль» – це така мала б бути збірка майстрів різних промислів, і металу, і кераміки, і вовни, і дерева. Коли це були б і ужиткові речі, і вони були виготовлені саме завдяки традиційним ремеслам. Коли ми почали цей проєкт, в певний момент зрозуміли, що він занадто грандіозний для нас, він вимагає багато вкладень, і не всі майстри готові йти в певні юридичні фінансові зобов'язання, йти в якесь партнерство, взаємодію, того що багато майстрів – це такі доволі закриті люди, які бояться часто якихось юридичних зобов'язань або там великих замовлень. Ми думали і про гастрономічні історії, але наскільки я пригадую, що просто в певний момент ми зрозуміли, що це теж занадто така глобальна і велика історія вв'язуватися в продукт саме їстівний. І ми почали крутити насправді, що ще нас оточує, які вироби нас оточують. І зрозуміли, що насправді у нас вдома є ліжники, і це такі, і в нас вдома були ліжники, які робила бабуся Олега. У всій цій передісторії ми – то не просто Дарина та Олег, а ще й Микола, Христина, Марія та багато інших. Лиш шкодую, що я в свої 20 про них не знала. Тоді б, думаю, пробралася на деякі з цих світлин. Сусідка тут була під боком, яка і ремесло готове, і якби носіїв багато, і сировина є,
Єдине, що ліжник на той час, на 17-й, на початок 17-го року, він був, він асоціювався з дешевим карпатським сувеніром, який абсолютно не утилітарний. І він перейшов в якийсь такий розряд того такого кічового карпатського базарного атрибуту. І він коштував якісь мізерні копійки, тих 700 гривень. Ми це обговорили, подумали, що це треба змінити, напевно. І так почалась гушка. Я з Яворова, село Яворів, тут від Косова 10 кілометрів. Це є наше село, визнано центром ліжникарства, де дуже багато, майже в кожній хаті робили ліжники. І я в тому селі також родилася, там робила, відповідно. Але тепер переїхала в Косів. Скільки років ти займаєшся ткацтвом? Я займаюся з дитинства, з маленької, навіть там не пам'ятаю скільки років, тому що це робилося в хаті. І, відповідно, я малесенька ставала біля мами там на стільчик і просилася, щоб трошечки допомагати. І так з тих пір якось воно. Ми знаходимося в майстерні, де виготовляються наші вироби. Тут по цій стороні в нас верстати, дерев'яні верстати, які зроблені вручну, де дівчата чуть ліжники, різні вироби. Всі наші верстати ми майже нічого не змінювали, вони такі, як були там багато років назад, 100 років, там, наприклад, є верстати, яким по 60 років, цьому верстату 40 років, цей новіший верстат, але на основі такого верстату зроблений новий верстат. Так. Тут в нас частина, де швейна частинка, де зшивають наші вироби, подушки, одяг, зшиваємо. Одні речі інколи шиваємо вручну, інші шиваємо на машинці. Тут у нас склад з готовими виробами. Це ліжники, килими. Тут частина, де висушуються наші вироби після валила, де є тепленько, і вони висушуються. І тут, відповідно, столики чистять готові вироби, вже доводять до ладу після валила. Тут у нас одяг, різні гуні, пальто, жилетки, візерункові, чесані, гладкі. І сюди в нас зберігаються, стоять доріжки, є ліжники, пуфи, підставки до пуфів. Я би вранці оце вдягала просто. Ти вилазиш з-під ковдри, залазиш в іншу ковдру. Про переробку вовни я хотіла запитати, як ви зараз переробляєте вовну? Вовну в основному ми купуємо в українських фермерських господарств, невеликих фермерів, які займаються вівчарством. Це в основному регіон Закарпаття, тому що фактично це єдине місце, єдина область, де ще збереглося вівчарство в такій великій кількості. Ми купуємо вовну у сирому вигляді. Після цього вовну миють точно таким самим чином, як мили і 100 років тому, у металевих корзинах, які отут у нас стоять. Вовну заливають спочатку гарячою водою дуже, після того це роблять декілька разів, після того промивають її холодною водою. Далі вовна висушується, і після цього вона їде або ж на граблю. Грабля – це такий великий барабан з великою кількістю голочок, які прочісують вовну і роблять її такою пухкою і придатною уже до прядіння і ткання. Або ж, якщо нам потрібна вовна фарбована якогось кольору, вона їде до пані Калини, яка у нас займається фарбуванням вовни. Вона фарбує її прям як, не знаю, чи так можна сказати, як якась знахарка чи відьма в казані на вогні. Гаряча вода, вовна, барвник, аніліновий барвник, яким фарбують весь одяг фактично для виробництва будь-який одяг. І оцет. Це абсолютно натурально. Далі промивається, знову ж сушиться і відправляється на граблю. Після цього вона приїжджає вже до нас у майстерню, де наші майстрині прядуть нитку.
Прядуть нитку також абсолютно вручну, за допомогою веретена такого тонкого. Його крутять і накручують вовну, і з неї утворюються такі пухкі, товсті нитки, з яких ми потім тчемо. Цю вовну скручують у такі невеликі моточки для зручності. І ці моточки називаються гушки. Так як вівці у нас усі, навіть якщо вони блондинки, все одно в них відтіночки різні. І плюс у них так само, як і у людей, є різна пористість. В одної вівці більш гладке волосся, в іншій більш пористе. Плюс від віку залежить, від того, який був врожай в цьому році. Тому кожен раз пані Калина вручну це все фарбує, і тому інколи виходить, що один і той же стандартний барвник фарбує ось так. Тому, коли людина звертається до нас і каже, хочу зелений килим, і дуже часто Люба на виробництві фотографує, які, власне, справжні зелені у нас є в наявності конкретно на цей виріб, тому що інколи є з запасом стара оця партія, інколи її немає. І тут людина каже, а я не знаю, чи мені підійде такий відтінок, тому пишуть мені. І тоді я візуалізую це на фотографіях клієнтів. Потім, якщо їм не подобається, ми починаємо фантазувати над, можливо, взагалі іншим відтінком. Це нам пані надіслала малюнки своїх дітей. Вона попросила зробити їх мінімалістичні ескізи. І вони просто чиркали своїми ручками масляними олівчиками. І я перетворила ці ескізи на справжні. Інколи, коли є якась задача по виробу, простіше набагато зіткати уже зразок і потім використовувати свої навички в дизайні, там, в роботі з програмами, саме коли вже відмальовується схема для виробництва. Тому що інколи так стається, що за верстатом, хоч це здається дуже важкою роботою, але тут є і творчий потік. Тому інколи ми використовуємо техніку для того, щоб зробити сам технічний варіант. А інколи навпаки. На техніці ми фантазуємо, а технічно користуємось верстатом. Творчість – це свобода дій і гнучкість рішень. Lenovo Yoga 7i дозволяє змінювати формат роботи в одну мить. Малюйте, пишіть, створюйте, робіть будь-що завдяки потужному процесору Intel Core Ultra 7. Втілюйте ваші задумки в життя. Давайте розкриємо тему, чому ліжник коштує в кілька разів дорожче, ніж на тому ж косівському ринку. В чому цінність? Наш ліжник чому дорожчий? Я не знаю. Це до них більше питання. Не до нас, чому наш дорожчий, а до них, чому вони досі не цінують, настільки не цінують свої навички, свої оці вміння, які їм передали їхні предки, їхні там мами, бабусі. Я почав розбиратися з цим питанням вперше так глибше, коли ми наткнулися на те, що нам потрібні були працівники. І я зрозумів дуже прикрі речі, коли глибше до цього поставився, що ткаля – це досить була нестатусна професія. І станом на 17-й рік, коли ми починали, так ще було. Тобто воно з 90-х все скочувалося в оцю таку неприємну западину. І ми ж тоді почали, власне, брати таку планку по заробітній платі, яка б замотивувала цю жінку не їхати до Польщі на ягоди на 3 місяці. І на той момент, це на 17-й рік, я вже розумів, що це не може бути менше десятки. Це якісь 12-15, це щось якесь мінімальне, що може людину стримати від поїздки туди. Розкажи ще про те, що коли ми починали, то брали ткалів і розбирали собі вартість продукту, і виходило менше, ніж... Ми коли оцінювали вартість цього ліжника на базарі, і прикидали, скільки коштів потрачено, і враховували всі такі витрати, дорогу до цього Косова, щось там з'їсти треба на тому базарі, заплатити за місце торгове. Я вже не говорю про те, щоб
мати якусь форму підприємницької діяльності, не дай Боже, якогось ФОПа. Але якщо ці всі речі скласти і ще там включити якісь трудогодини, то собівартість була дорожча, ніж вихідна ціна. Собівартість виходила десь 1000 гривень там, чи 1500. Жінка ставила ціну 700, а в результаті на базарі ще робила знижку і продавала за 500. Ліжник супроводжує, можна сказати, що людину від народження, коли дитина родиться, дарують маленький ліжничок, м'ягенький. Коли весілля, наприклад, там також всі молоді в нас застеляють на підлогу ліжник і виходять там через поріг, через ліжник. І навіть коли людина помирає, також там ставлять, застелюють ліжник. Кожна людина має ліжник, обов'язково там 2-3 ліжники стоять нові, це вони мають бути. Це якщо треба комусь на подарунок понести на весілля. Це навіть, бо це така річ є ужиткова, і тому вона буде постійно користуватися нею. І в нас постійно ми користувалися. Це дуже тепло, воно захищає, як можна там раніше, наприклад, дуже давно, коли було багато коней, навіть вкривали ліжниками коней. Тому що коли жарко, кінь там важке тягне, він, звичайно, що дуже парує, потіє, і тоді його накривають ліжником, а ліжник пропускає, повітря пропускає, але, відповідно, він гріє. І використовувалися, повсюди. Так, вівчарі використовували, наприклад, гуні навіть літом в полонинах, коли там холодно, не холодно, дощ паде, тоді гуні ткане вовна, і воно по вовні стікає, не так промокає, навіть тому що воно стікало вода по вовні, і вівчар залишався в теплі і сухим. На початку року Гушка взяли участь у навчально-грантовій програмі від Lenovo Sync Ukraine та виграли грант в $500 000 гривень. Зараз я розпитаю Наталю, SEO компанії, які нові ідеї дозволив реалізувати цей проект. Дивись, першим ділом ми точно не беремо участь у всіх програмах, які тільки є, бо я маю розглядати і розуміти, скільки взагалі в мене ресурсу піде на ту чи іншу програму. Sync Ukraine – це точно була та програма, де хотілося взяти участь, тому що в них разом із призами у вигляді грошової винагороди була така софт-складова, було навчання, були дуже класні ментори, тому ми взяли участь у цій програмі. Як загальному вплинуло? Дивіться, у нас є дуже велика масштабна взагалі ідея. Це побудова першого в Україні центру переробки вовни і виробництва вовняної нитки для килимів. І це буде дуже масштабний глобальний проект, і ми поступово будемо його реалізовувати. Про навчальну частину, чи це тобі взагалі допомогло і чи вплинуло це на подальший розвиток бренду? Lenovo відібрала 20 учасників, яких запросили в Київ для пітчингу своїх ідей. В нас був дуже класний, потужний тренінг з публічних виступів. Кожен учасник підготував презентацію на 5 хвилин, і ми мали за 5 хвилин розказати, чим ми займаємося, що ми змогли досягти, які взагалі наші там фінансові результати, які перспективи взагалі розвитку і для чого нам грантова підтримка від Lenovo. І насправді здається, але 5 хвилин – це є дуже мало часу, щоб розказати, що таке Гушка, про людей, про результати, про нашу місію і про наші плани майбутні. І ми зайняли перше місце, отримали $500 000 гривень для реалізації нашого першого етапу центру переробки вовни. Зараз ми на етапі вже узгодження з італійцями обладнання і будемо скоро його замовляти. А коли ви починали Гушку, чи ви планували, що воно так розростається і це буде, в принципі, доволі відомий і в світі бренд? Планували, звичайно. А скажу від себе, що перші роки, мабуть, не було чіткої стратегії, що наша ціль дійти сюди, сюди і сюди, що наші ліжники мають продаватися в таких країнах. І перші роки це точно був більше освітній проект, ніж проект продажу якогось продукту, тому що ми багато вели діяльності саме в поясненні, чому цей продукт має коштувати не 700 гривень, а там 7 тисяч або 5 тисяч гривень. Чому на цей продукт йде так багато часу, чому його можна зараз
Це, власне, те, про що ти говориш, не про там сучасність, він не сучасний, а зробити його бажання було актуальним сьогодні. І було цікаво, там, чому зараз нам легше піти в якісь закордонні магазини, купити собі килим синтетичний, якщо можна ж умовно навіть за ті самі гроші придбати класний, вовняний, довговічний виріб. І у нас було багато звернень на початку про те, що, боже, які класні там дизайни. У мене є ліжник, який ми купили на Косівському базарі 10 років тому, а він стоїть у мене на балконі в мішку. Піду подивлюсь, як він там. І тепер ми перескочимо в тему міжнародного розвитку, бо всі хочуть стати світовим брендом, відомими на весь світ, продаватися. Практично там, окей, ще хтось розуміє, там Amazon, Etsy, а взагалі, як відбувається розвиток на міжнародному ринку? Тобто це не той ринок, куди ти прийшов, орендував місце і продаєш просто як на базарі. Як це відбувається в Гушки? Довго і складно. Тому що жоден міжнародний ринок не, як то кажуть, не радий нас бачити, не хоче нас бачити. У всіх є достатньо свого. Всі ці магічні історії про вовну, про гушки, про овець, вони, власне, нам дуже допомагають. Намагаємося брати участь у всьому, де тільки можна, для того, щоб якісь отримати нові знайомства, тому що на закордонному ринку більше все працює саме через особисті знайомства. Такі холодні контакти, коли ти просто прийшов «Добрий день, я з Гушки», вони загалом не дуже працюють. У нас взагалі є побудована експертна стратегія для того, щоб ми не розпорошували свої сили і не зрозуміло, куди ми рухалися. Ми взяли експертку з сфери домашнього декору і побудували з нею, зробили дослідження ринку, аналізували результати, зробили певні висновки. І ми зосередили свою увагу на 3 пріоритетних ринках для нас. Це є США, Великобританія і країни Скандинавії. І зараз активно будемо працювати на цих 3 напрямках. Не всі країни, розумієш, не всі країни, вони є релевантні для Гушки. Наприклад, Італія, вона суперфешн, так, але вовняного килима, ти ж розумієш, що їм не потрібно. Для чого нам, наприклад, встукатися в ті двері, якщо там, наприклад, навіть по статистиці вони не купляють килимове покриття для квартири. І ще таких ряд країн. Твої бабуся і твої взагалі предки займалися ліжником, займалися цим ремеслом. І наскільки виробництво тут відрізняється від того, яке ти знаєш з дитинства? Так, мої батьки займалися ліжникарством. Бабуся, я була маленька, тому що коли померла моя бабуся, я її не дуже пам'ятаю. Але відрізняється чим від техніки ті самі. Верстати також є навіть тих давніх верстатів, і якщо нові верстати, то створені на основі старих верстатів. Вся техніка залишається. Візерунки, наприклад, там є наша колекція традиційних, це вона якраз ми давні ліжники, які шукали ескізи, шукали кольори. Робота на верстаті залишилася така, як була, але всі ескізи, щоб точно вивести по розміру, наприклад, кожне замовлення, ми все робимо на ноутбуках. Звичайно, без цього не може бути. Всі наші вироби, вони проходять валяння. Процес називається валянням, тому що вироби буквально валяються у воді. Ліжники звалюються у валилі. Це спеціальне місце, як правило, на руслі річки, обладнане клином, аби звідти не витекли зіткані вироби. Валяється воно там в залежності від погоди, тому що якщо погода у нас дощ, сніг, то воно піднімає всю каламуть знизу гірської річки, і тому валяти в такій воді не бажано, тому що немає сенсу. Воно то, звичайно, зваляється, але з брудом. Тому завжди треба старатися валяти в сонячну погоду. Плюс від того, яка сьогодні у нас пора року, залежить, скільки буде виріб знаходитись у валилі. Тому що влітку вода тепліша, і, відповідно, ми знаємо, що в пралку не можна на високій температурі вовняні речі, тому що вони зменшуються. У нас, ось, наприклад, неваляний виріб. Сюди можна пропихувати пальці, руки, і він не міцний. Але у нас є вироби з валила. Тут, як би сильно ми не прикладали зусилля,
воно не протикається. За рахунок цього ліжникарство, вироби з вовни, неважливо, це одяг, чи це ліжник, чи це килим, чи це подушка, вони можуть передаватися з покоління в покоління вашим дітям, онукам. Єдиний ворог вовни – це міль, а пробити в ньому дірку чи щось з ним таке зробити майже неможливо, тому що вовна надзвичайно міцно звалюється у валилі. Таким чином ми викладаємо розміри на сітку, щоб дати ткалі до роботи. З урахуванням усіх додаткових параметрів, наприклад, виріб має бути після валила одного розміру, до валила він має бути трошки більшого розміру, щоб те все валялося. А на сітку, коли ми кладемо, то ми враховуємо ці розміри і він завжди більший кладеться. Десь на 30-40 см. Кожен верстат працює по-іншому. Кожен верстат має певну кількість ниточок. І відповідно, який там кут, який нам треба зробити, наприклад, у виробі. Дуже важливе має значення на сантиметр. Навіть там кожна ниточка, товщина ниточки має велике значення в створенні виробу. І відповідно, я вже з готового ескізу, бачачи ескіз, я собі відразу уявляю, де це має, на якому верстаті це має ткатись. І навіть в деякій мірі, навіть яка ткаля, якої це найкраще виходить, хто це зробить, щоб відповідати повністю ескізу. Але, звичайно, є якісь відхилення, ми там стараємось попередити, тому що ниточки, там може бути лінія на сантиметр виходить по нитках ширша. Всі вироби, вони чуться за технологією перехресного плетіння, і у нас є обмеження на виробництві, тому повністю там ваш портрет можна зіткати, але він буде трошки наче піксельний. Тому що ниточки між собою вони мають чіплятися. Ось ці характерні зображення на килимі – це не тому, що так придумано дизайном. Це тому, що тут має бути просто рівна лінія, але за рахунок технології плетіння кожна нитка кольорова з іншим кольором має щеплятися. Загалом ця ціна цього ліжника на ринку вже змінилася. Вона ще не 7 тисяч, але вона вже не 700 гривень. Тобто тренд був, є, і він позитивний. Тобто динаміка є, тобто цінність цього виробу росте. І мені здається, що статусність і престиж саме цієї професії також зріс за рахунок того, що ми, насмілюся сказати, показали якусь альтернативу. І показали, що можна з цим матеріалом можна працювати. Мені дуже подобається, бо я досліджую взагалі життєздатність села і маленьких містечок, і їх можливий розвиток. І бізнес – це перше, що взагалі повинно їх рухати. Це і робочі місця, це і податки, які ви зараз платите в місцеву громаду. Я хотіла повернутися до теми натхнення. І це швидше до Дарини питання. От, на твою думку, де ця межа того, де ми надихаємось чиїмось ідеями, і де ми вже копіюємо ці ідеї, от коли людина хоче створити щось своє, бо загалом коли починається якийсь новий абсолютно бізнес, є першопрохідці, але потім люди починають теж робити щось схоже, тому що дуже багато людей запускають бізнес по типу, що вони десь бачили. Є пекарня, запускаємо пекарню. І на твою думку, де ця межа, щоб не скопіювати? Взагалі в цьому регіоні дуже поширена історія копіювання, бо це регіон сувенірів, мистецьких виробів, ремесла. І часто на базарі Олегові батьки працюють зараз на Косівському базарі, на ринку. І вони вже, не знаю скільки років. Давно. Дуже давно працюють на Косівському ринку. І вони часто розповідають історії, коли на ринку з'являється щось нове, хтось приносить там нові вироби з дерева або якісь нові рішення в тому чи іншому продукті, то це дуже швидко копіювалося, бо здавалося, що це точно беруть, і якщо хтось це вигадав і продається, то якщо я це зроблю, то теж буде продаватись. І тут в регіоні спосіб копіювання – це не від того, що хочеться скопіювати, щоб кимось бути, а для того, щоб направду там виживати, щоб продати цей продукт і заробити якісь гроші.
Бо в місті вже там, в нашому поколінні, те, що відбувається зараз в містах, в соціальних мережах з бізнесами, оці крадіжки і неетичне поводження взагалі з авторським правом, часто це усвідомлені дії, коли людина дивиться і думає, блін, я хочу бути таким самим, як вони, і що мені треба зробити? Скопіювати. І коли ми почали робити свої перші авторські колекції, коли вони почали просто штампуватися і повторюватися там у інших брендах і у інших ткань, ми почали задавати ці питання, але, на мою думку, доволі вічливо і етично. Тобто ми просто пояснювали, чому так не ок. Ну, тобто спробуйте зробити щось своє. І дуже часто люди розуміли, йшли і робили щось своє, але дуже часто і не розуміли. Тобто, де ця межа починається, де вона закінчується, я досі не знаю, того що майже кожного місяця з'являється якийсь проект, де ми знаходимо відлуння своєї роботи. Чи то в текстах, чи то в візуальних проявах, чи то в загальній концепції. І я в цьому питанні, напевно, теж досліджую ще своє відношення, тому що наша основна ціль Гушки, вона досягнута. Тобто ремесло живе, на основі цього ремесла з'являються нові проекти. З цього ремесла там, ну, воно точно вже не загине, воно буде розвиватися. Але те, що відбувається там зараз, це тільки через це етап, напевно, якісь еволюції. Тобто, бо ми від народження малими дітьми, щоб розвиватися, копіюємо спочатку поведінку батьків. Так само, мені здається, в бізнесі для того, щоб стати кимось, ти спочатку копіюєш, робиш якусь певну копію, і потім, якщо хтось дасть тобі по руках там, або скаже, що так робити не можна, з'явиться, можливо, думка, а що я можу зробити, не копіюючи, а що я можу зробити, там, створивши своє. На власному досвіді у нас теж є моменти копіювання, наслідування, надихання, і це не завжди контрольований процес, бо часто здається, що ось тут я просто повторю, щоб зробити таку ж саму класну річ, і вже потім в факті роботи спостерігаю, що це по факту копія. І це не зовсім ок. Тому в певний момент ми в своїй роботі відмовились повністю від якихось таких підходів, коли є чіткий референс, і давайте зробимо отак, як у них, тільки трошечки навпаки. Якщо так глобальніше трошки на цю ситуацію її розкласти, то, на мою думку, та й на думку багатьох, вже нового ніхто нічого не може придумати. Тобто все, повністю все, без виключення вже хтось придумав. І творчість сьогодні, мені здається, полягає в тому, щоб вже якісь існуючі речі десь брати і між собою поєднувати, які по суті, грубо кажучи, якщо відкинути всю ніби, вони також вже запозичені, вкрадені, іншими словами, але їх поєднання між собою дає цю можливість проявитися. А як тут проходить день? Тому що там зараз всі тихенько роблять, але я не вірю, що цілий день всі мовчки просто створюють віжники. Так, це точно день. Багато спілкуються ткалі, тому що це робота, яка, наприклад, дозволяє спілкуватися. Це ти інколи там треба зосередитися порахувати, але коли вже розрахував, чітко знаєш, що робити, тоді ти там зачіпають різні теми і, звичайно, їх обговорюють. Завтра на роботу. Який базар? Тобі на базар. Цукерки треба. Так, без цукерки не можеш, ти без цього не однеш. Ні. Я казала, що ти в ліс не їш цукерки. Та я не годна. А ти місцева? Ні. Я взагалі не з цього регіону. Я з Києва. Я тут вже майже більше 9 років. Я зайшла, подзвонила до Люби, зайшла. Люба каже, будеш робити? Ну, кажу, давайте будемо пробувати. Сказала прабаба, баба, мама і я. Ну, з маленького, з дитинства. Потім був перерив десь 20 років приблизно. Ну, так склалося. Вийшла заміж, ми вже потім не робили. А потім, коли сталася війна, і я була в Одесі, у мене там свій магазин, але прийшлося вертатися сюди, бо маленька дитина і там страшно. І тепер з верстатом 3 роки далі. Це такі узори, подібні ткали давно.
дуже багато є ниток, дуже дрібний узір. Я вже його вивчила, бо вже чув не один ліжник. І він мені, виходить, без ескіза, без нічого. Я вже його знаю на пам'ять. Буває, що заговорю, забудуся і розтікаю, і далі вкладаю. Десь 2 ниточки зачіплю замість 3, і все, треба наново розтікати і наново вкладати. А це сильно двома треба? руками, сильно. Апа, ще. О. Дужче. А, типу його кілька разів так. Так. Ого, я боюсь зламати. Добре. Я хочу поговорити про автентику. Мені здається, це слово зараз доволі стало заїжджене, тому що на кожному кроці автентичні цінності, культурний код і все інше. Ви просто почали створювати автентичні вироби якби до того, як це стало мейнстрімом. Що ви вважаєте насправді автентичним? Для мене насправді це теж таке складне питання, того що все ти вірно підмітила, зараз відбувається якась автентика головного мозку. Але це все смішно, того що там на тому ж самому Косівському базарі автентика і давнє – це головний опис продукту. Якщо колись, коли стало мейнстрімом бути все еко, і на кожному продукті додавали слово екологічний, органік, то зараз автентичний або давній – це супер, це клас просто. І не всі до кінця розуміють цього значення. Якщо говорити для мене, автентичний – це про чесність, це про якийсь глибинний підхід, це про правдивість, і копіювати – це не автентично. Це не автентика. Автентика, і коли говорять зараз часто про образ людини як автентичний, або про підхід, це якраз про дослідження себе, розуміння себе десь з глибини, розуміння своїх прив'язок до приналежностей до регіону, до родини, до культури і пошук свого чесного взаємозв'язку з тим чи іншим напрямком. Не з позиції, що я хочу стати як вони, або стати кимось, бо всі стають кимось, або всі мають бренд, і я хочу мати бренд, а з позиції дослідження себе і щирого відчуття, чим людина хоче займатися у житті, яку справу продовжувати, і шукати цей автентичний, цілісний підхід. Про гранти я сама часто не подаюсь на гранти, тому що мені шкода цього часу, який я вкладу, і не отримую його. Багато людей каже, що навіть процес підготовки, він уже дає якусь користь. Можна щось сказати зі свого досвіду? Чи навіть в разі, якби не вдалося перемогти і отримати сам грант, чи цей процес дав би щось для тебе і для бренду? Дивись, а я зразу всім кажу, що це дуже крута можливість. І завжди всім кажу, так, подаватися чи не подаватися, я не знаю, чи я виграю, я не знаю, чи вартує ці зусилля, оцей мій час, того результату. Можливо, в нас там не дуже потужний проєкт, щоб ми отримували те фінансування. Але це класна можливість, тому що ти виходиш з операційки, наприклад, як я, і дивлюся на бізнес збоку. Ну, звичайно, що всякі такі інструменти типу SWOT-аналізу, вони завжди є там в моїй рутині, я там час від часу їх переглядаю, але коли ти відповідаєш на питання, які важливі донорам, ти розумієш, що взагалі, можливо, на що ти раніше не звертав уваги, або ти маєш можливість подивитися на це з іншого боку, з якоїсь іншої перспективи. Тому вже навіть заповнення грантової заявки, воно тобі дає якесь майбутнє бачення. А ще про гранти загалом, тому що це досі не надто поширена тема, багато людей не знають про можливості грантів. І чи можеш ти розказати, як шукати гранти, як обирати гранти, на які подаватися от для бізнесу, для маленького бізнесу?
Дивися, є дуже зараз багато інструментів, де є сайти, де є зібрані всі можливості. Вони збирають і там з Європейського Союзу, з американських донорських організацій, з різних соціальних фондів, бо ж є гранти на різні можливості. Ти там можеш відсортувати по бізнесу, по типу фінансування, яке ти хочеш отримувати, бо ж можна отримувати і поворотне грантове фінансування. Тобто вони тобі дають користуватися грошима на певний час, а потім ти їх зобов'язаний повернути. Це як такий безкоштовний кредит. І для бізнесу деякого це теж великий вихід, тобто взяти і потім вернути. Тому це точно якісь ресурси, де є зібрані всі грантові можливості, і тебе не забере багато часу там постійно моніторити. Про роль українських брендів в світі, про те, як ми комунікуємо зі світом через українські вироби. Я знаю, що ви продаєте за кордоном і ви берете участь в міжнародних виставках. Я гадаю, це дуже важливо, тому що ми показуємо себе з такої, не знаю, крутої сторони, не можу підібрати правильне слово. Типу, не тільки про те, що там у нас війна, і нам складно, і нам потрібно допомогти, а про те, що вау, ми робимо щось дуже круте, і це роблять українці, і це роблять ще й українці якби в селі. От. Хочу почути ваші думки на цю тему, ваші, можливо, рефлексії, дослідження. Мені здається, що резонувати світу назовні ми будемо як бренди тільки тоді, коли це буде якась ретрансляція оцього правдивого, чесного шляху, чесно. Без спекуляцій на темах, які там зараз важливі у світі, бо дуже часто я зустрічаю, коли відбувається, власне, підлаштування під світ. Якщо зараз важлива тема, там, знову ж таки, екологічності, органічності, натуральності, автентичності, то це те, з чим треба працювати, або те, під що потрібно підганяти свій бренд. Тобто давайте станемо такими, бо світ це там цінує, і нам легше буде продаватися за кордоном. Коли ми, як бренди, перестанемо, знову ж таки, наслідувати трендам або йти на повідку того, що диктує світ, бо в цьому, напевно, наша ідентичність як українців загалом, в тому, що ми вперті, в тому, що ми маємо свій якийсь внутрішній стержень, і нам треба цю ідентичність як особистості перенести на бренд. Тобто стати от такими, от ми є от такі і все. Так, разом з тим вважаю, що кожен проєкт, бізнес, стартап, який десь знаходиться на такому рівні, що він ретранслює, популяризує Україну у світі, він має розуміти, що це досить велика відповідальність. Бо це щось таке, я проявляю щось, про що зроблять висновок про мою країну загалом. Це дуже відповідальна історія, і дуже легко в цьому зашкваритися. І буде це спекулятивно, чи не буде це спекулятивно сприйматися, чи не, надоїла вже всім ця тема і так далі. Але сьогодні, на мою думку, кожен бізнес в Україні, який десь в якийсь спосіб виривається в інфопростір світовий, має обов'язково жити війною. Нагадувати про війну, нагадувати про нашу сьогоднішню буденність, про те, що в 24-му році там іде жорстока війна. Кожен бізнес має жити цим, бо це щось екзистенційне, щось настільки вже базово, елементарно, свідомо треба це розуміти. І ми також своїми проектами, мені здається, також, раз вже нас копіюють, нехай вже нас копіюють у всьому. Чомусь офіційне ведення бізнесу ніхто не хоче копіювати. Сплату податків ніхто не хоче копіювати. Хороші зарплати працівникам ніхто не хоче копіювати. Хочуть тільки копіювати сметану.
Чи вплинув ваш досвід проходження програми на подальше бачення розвитку гушки? Ми, як переможці, ми отримали також консультації дуже сильних спеціалістів, індивідуальні консультації, і ми мали можливість вибрати консультації, які ми хочемо отримати. Наприклад, одним із призів це була персональна консультація з Андрієм Федорєвим. Також я отримала подарунок на навчання на Lean. Це про ощадливе виробництво, що стало для мене дуже корисною такою навичкою. І, звичайно, що воно все сукупності, воно якийсь має великий позитивний вплив взагалі на тебе, як на керівника, як на лідера. А якщо ти розвиваєшся, разом з тобою розвивається команда, розвивається бізнес. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Мені дуже цікаво почути ваші відгуки про цей випуск. Сподіваюся, вам було цікаво і красиво. До нових зустрічей. Па-па! Мені здається, я вперше в житті одягнула рожевий